тут урод. Вообще не было никак по дорозі. Он резко повернул мені на мою полосу навстречу. И сразу же удар получился. Він відъехав назад. И це ж хорошо, що хоча б я їхав я сам в машині. Ну, якщо б діти були в машині, це ж непонятно, що там було. Начали там розглядати, хотіли МЧС визвати, а потім вирішили самі, якщо не вийде, то будемо визивати МЧС. То вони потихеньку мене, звісно, витягнули оттуда. Зажата грудь була, воздушна подушка сработала, зажало хорошо, звісно. Машину пом'яло всередині повністю, ногу зажало, ліва, а то вся ліва сторона поломана, нога і рука. Ну, все таке. Визвали вони скорую допомогу, привезли сюди мене. Та, ребята, якщо ви бачите мене в цій ситуації, спасибо велике вам. Ну, вже, як здоровий. Ну, які подальші плани? Вийти отсюда, стати на ноги, подальші плани. Подальші, я думаю, поправлюсь немножко, я піду в НКМАЗ, запишу самообороду. Потому що то совсем делать надо.